На Одещині ж армія РФ завдала удару дронами типу «Шахет» по дунайських портах, внаслідок чого кількість постраждалих збільшилася до 6 людей. Це працівники порту. Троє з них з легкими осколковими пораненнями та забоями тіла. Поранених ушпитали і надали необхідну медичну допомогу. Про це повідомив голова Одеського УВА Олег Кіпер. За його словами, протягом 4-годинної атаки дронами українська ППО збила 3 ворожі «Шахеди», проте було і одне влучання, через що було зруйновано ангар, в якому зберігалося зерно та пошкоджено резервуари для вантажів. Військові додали, що внаслідок удару по одному з виробничих приміщень резервуара сталася пожежа, яку оперативно ліквідували. Наслідки ще уточнюють.